В России сегодня проходит празднование по случаю второй годовщины аннексии Крыма. Президент Украины Петр Порошенко назвал это фестивалем цинизма и фальши. Об этом он заявил в ходе брифинга с еврокомиссаром по гуманітарній помощи Крістосом Стіліанідісом. Я хотів би нагадати, що сьогодні є також друга річниця російської анексії Криму і пов'язаному з нею фестивалю цинізму і фальші на російських площах і на російському телебаченні. Це є яскрава демонстрація свідомого ігнорування Російською Федерацією норм міжнародного права і неготовність повернутися до цивілізованих норм поведінки в міжнародних відносинах. Ми також вдячні за політику невизнання анексії Криму і поділяємо ту глибоку стурбованість, про яку заявив Європейський Союз у зв'язку з брутальними порушеннями прав людини, зокрема кримських татар, и подальшую милитаризацию Крымского півострова. Сегодня президент России Владимир Путин посетил оккупированный Крым. Министерство иностранных дел Украины выразило решительный протест в связи с очередным несогласованным с Украиной визитом президента России и других российских чиновников на временно оккупированную территорию Крыма, сообщили в пресс-службе ведомства.